Вітаю, дорогі друзі! Сьогодні 14 лютого 2024 року. Весна іде, і я хочу з вами поділитися досвідом, як я обробляю свій садочок. Давайте розглянемо такі питання. Бургундська рідина для саду. Як приготувати бургундську рідину і застосування бургундської рідини в 2024 році. Бургундська суміш служить для приготування бургундської рідини, яка застосовується як фунгіцид для захисту рослин, використовується для профілактики та лікування плодових, овочевих, ягідних, баштанних, цитрусових, квіткових та інших культур від комплексу хвороб, рослин та знищення паразитних грибів. Бургундська рідина виготовляється, бургундську рідину виготовляють із мідного купоросу і соди. Я додаю рідке мило господарче. Бургундська рідина за ефективністю не поступається бордовській суміші і застосовується для обробки рослин від переноспорозу, гнилі, антрактозу та інших захворювань. Як приготувати бургундську рідину? Я готовлю так. 1% бургундська рідина. Беру 100 грам мідного купоросу, 100 грам кальційної соди і 50 грам жидке мило господарче. Це все береться на 10 літрів води. 2% бургундську суміш або рідину я готовлю. Беру 200 грам мідного купоросу, 200 грам кальційної соди, 50-70 грам рідкого мила господарчого. Це також на 10 літрів води. 3% бургундську рідину готую. 300 грам мідного купоросу, 300 грам кальційної соди, 100 грам жидкого хозяйственного мила. Також на 10 літрів. Під час приготування засобу потрібно дотримуватись змішування розчинів. У гарячій воді розчиніть мідний купорос, в окремій ємності з теплою водою розведіть соду, а потім долийте туди рідке мило. Після того, як мідний купорос розчиниться і рідина охолоне, тоненькою цівкою помішуючи, вливайте її в мильно-содовий розчин. Потім процедіть і довести об'єм до 10 літрів. Засіб слід застосувати відразу після приготування. Бургундська рідина 3% концентрації можна застосовувати для обробки саду ранньою весною до розпускання бруньок, а також пізньою осінню. Бургундську рідину 2% концентрації можна застосовувати для обробки саду ранньою весною в період набрякання бруньок або пізньою осінню і після обрізання ягідних чагарників перед укриттям на зиму троянд і винограду. Мінімальна температура, за якою слід проводити обробку,
кубку становить 5 градусів Цельсія. Бургундську рідину однопроцентної концентрації можна застосовувати для обробки ґрунту, мульчувальних матеріалів, розчин рослин у період вегетації по листу. Бургундська суміш рідина допоможе впоратись з паршею і плодовою гниллю яблуні та груші, плямистостями ягідних чагарників, фітофтозом, альтерноріозом і кладоспоріозом томатів, несправжньою борошнистою росою винограду, цибулі, огірка. Якщо під час обробки бургундська рідина потрапить на плоди, їх ретельно потрібно вимити перед вживанням в їжу. Але бажано оприскувати плоди плодові культури за 2 тижні до збору врожаю. Слід враховувати, що препарат досить швидко змивається. Період захисної дії становить 7-12 днів. Під час обробки саду бургундською рідиною, як і іншими фунгіцидами, не забувайте про запобіжні заходи. Надягайте рукавички, респіратор, захисний одяг. Намагайтесь оприскувати рослини безвітряну погоду в ранковий або вечірній час і коли за прогнозом не очікується опадів. Бургундську рідину потрібно використовувати в день її приготування, оскільки вона не зберігається довго і втрачає свою ефективність. А бургундську рідину я приміняю тому, що оприскувач від бургундської рідини не забивається. А якщо примінити бордовську жидкість, то наш оприскувач буде забиватися. От чому я і вибрав бургундську рідину. Мідний купорост – захист від хвороб, антисептик, фунгіцид контактної дії. І воно ще, мідний купорост, є мікродобривом. Кальційна сода, мідний купорост і рідке мило господарче. Ці є 3 інгредієнти, я використовую для бургундської рідини. Ну все, дорогі друзі, до скорого. З вами був Олександр Криволап. Печеніги. Пока, дорогі друзі. До скорого.